Музика, як ніколи, стає патріотичною, кажуть організатори благодійного фестивалю «Блюз за Україну». Він відбувся в Дніпропетровську вже в 14-те. Музиканти звернули увагу городян на проблеми воїнів АТО. Усі кошти з концерту спрямують саме на закупівлю необхідного для захисників України. Традиційна частина програми фестивалю – ярмарок. Цього разу він вийшов по-справжньому великим. В этот раз к нам присоединились еще наши производители Дніпропетровські. Товаров, продовольчих товаров. Виручка піде, часть виручки, яка сам благодійник, може, його воля, вот, піде, да, на допомогу. Ми хочемо зараз немножечко допомогти парням більше, які знаходяться в АТО, медикаментами. Прогулятися, придбати щось корисне і зробити таким чином внесок у шляхетну справу. Ось до чого закликають продавці ярмарку. Олена і Катерина – постійні учасники благодійних акцій. Щоб якось допомогти військовим у зоні АТО, мати і донька продають свої вироби. Для цього вони опанували багато технік – виготовлення жіночих прикрас та вишуканих віночків. Волонтерством ми займаємося давно і стараємося допомагати людям. Мені здається, в цьому є сенс життя взагалі. Мені здається, що це у кожного йде від душі, хто цим займається. Ну, как бы это слышишь постоянно, поэтому это подвигает именно к таким действиям. День фестивалю співпав із історичною датою – Днем визволення Дніпропетровська від фашистських загарбників. 72-га річниця. Це перегукується із сьогоднішнім днем, вважають учасники концертної програми. Подобні события, подобні вот мероприятия, они добавляют, в общем-то, довольно много патриотизма. Это правильно, и это делается намеренно, это и делается, собственно, для того, чтобы у людей появился вот это вот, или не появился, а обострилось это чувство патриотизма, то есть, ну, сейчас такое время, що потрібно це чувство, так сказати, усилювати, проявляти. Своїм патріотичним настроєм з відвідувачами фестивалю «Блюз за Україну» поділилося багато відомих музичних гуртів. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.